Ефір триває. Я, Альвіна Сидбулаєва, приймаю естафету від своєї колеги Катерини Вишневської. Разом з гостем в студії будемо говорити про події, які відбуваються в нашій країні. Погоджувальна рада парламенту зібралась. Чекаємо на бурхливий пленарний тиждень. Політичний напад на нардепа зі «Слуги народу» напали молодики в балаклавах. Зеленський вніс невідкладний законопроект про зміни в Конституцію. Що в ньому? Про все це «Бугонь» сьогодні. Я вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Я вже рада представити нашого гостя Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Доброго вечора. Добрий вечір, вітаю вас. І перейдемо щодо заяви міністра закордонних справ. Ось цього тижня оголосять дату припинення вогню на сході України. Про це в інтерв'ю повідомив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Давайте послухаємо, що він сказав. По-перше, звільнення всіх погоджених на всіх погоджених осіб. Однак, тримаючи на увазі, що ми маємо дійти до реалізації формули всіх на всіх. По-друге, стійке, постійне і всеосяжне припинення вогню. Оголошення буде 20 чи 21 грудня, і ми побачимо, чи можливий подальший прогрес. Ось ми почули міністра закордонних справ. Олександр, як гадаєте, чи буде прогрес з війною? Хотілося б вірити, що ми побачимо, що контрольовані Росією сили і російські війська будуть дотримуватися перемир'я, принаймні те, про що домовлялися вже 20 разів. 20 разів, я так зараз пригадую. Останнє було хлібне перемир'я, про що домовилися в Мінську. І от на нормандській зустрічі 9 грудня, за результатами якої було оголошено комюніке відповідне, де зобов'язалися припинити вогонь. Це зобов'язання стосується України і Росії, так, не стосується Німеччини. Але цього разу вони кажуть, що 20-го, 21-го. Як гадаєте, чи буде, а це вже наступного тижня? Це вже фактично в кінці цього тижня навіть. І це, звичайно, виклик, ми подивимося. Я думаю, що інтенсивність обстрілів може зменшитися. І вогню також. Але чи буде це повне припинення вогню, поки є сумніви. Так? Тому що, звичайно, там, можливо, на різдвяно-новорічні свята, коли буде не до того. Хоча, як свідчить практика попередніх років, іноді обстріли тривали і в цей період, і вони не припинялися і в святковий. Тому, знаєте, мені здається, що тут, мабуть, найкраще висловлювання практика критерій істини, тому що в теорії воно можливе. Але на практиці ми бачили, що воно... І тому найкраще, мені здається, критерієм все-таки буде 20, 21, навіть не 21, а, мабуть, 25, 27, 30, 31, щоб і так далі, і так далі, і так далі. Але я думаю, що до цього підходить українське керівництво надзвичайно помірковано і стримано. Навіть оці заяви, так, і навіть дії їхні. Вони кажуть, подивимося, спрацює чи не спрацює, побачимо, подивимося, чи можливий подальший прогрес. Тобто ми вже, мабуть, навчилися на певних помилках і не біжимо швиденько виконати найперше все, що ми там, все, що ми хочемо і не хочемо, і все, що нам нав'язують. І кажемо, ні, ми тепер подивимось, як рухатись далі. Подивимося, будуть кроки назустріч, можливо, і ми підемо. Не буде, значить ми будемо стояти на місці. Тобто більш поміркованіша, зваженіша позиція стала. І поговоримо щодо останнього пленарного засідання, яке буде на цьому тижні, саме сьогоднішнього дня у парламенті останній у цьому році пленарний тиждень. Голови фракцій комітетів збиралися сьогодні на погоджувальну раду, на ній визначили порядок денний і пріоритети. І ось що буде запропоновано народними депутатами на розгляд цього тижня. Давайте послухаємо. Цього тижня заплановано в нас 3 законопроекти, по яких було накладено президентське вето. Це питання Виборчого кодексу, це питання закону про ТСК. Крім цього, президент вніс зміни до Конституції України щодо децентралізації. Просив би звернути увагу на деякі законопроекти, які визначені президентом як невідкладні. А саме мова йде про 2237. Це вже завершити питання з недоторканністю народних депутатів, тому що з 1 січня ви знаєте, що перестає діяти норма Конституції, але треба привести в упорядкування всі інші законопроекти, які стосуються цього. Олександр, ми почули, що декілька таких тем – це недоторканність і децентралізація. Як гадаєте, на цьому тижні депутати саме провладні, вони будуть працювати в режимі турборежиму? І ще треба ж додати ринок землі.
Там же ж теж питання в підвішеному стані, незрозуміло, буде розглядатись, не буде, комітет розгляне. Тому як якщо будуть в працювати сукупності депутати, як гадаєте? мені поки що важко уявити, можливо цілодобово, можливо на наступний тиждень проголосують, щоб теж був пленарним. Право таке Верховної Ради є, якщо вони можливо придумають якісь позачергові засідання. А як гадаєте, ефективність буде? Ось вони працюють в турборежимі і вночі. Іноді ми бачимо, що до 6 години, іноді до 12 години. Ви бачите там ефект цих робот? Ефект, розумієте, тут треба підходити конкретно до кожного випадку, по законопроектам рухатися, тому що є те, що розглядається фактично з коліс, буквально внесли і давайте розглядати, голосувати, а є те, що в принципі проходить комітети і більш-менш, сьогодні ми побачили вже невідкладний цей законопроект, наприклад, про децентралізацію, так, вже можна його обговорювати. Про землю ми вже скільки говоримо, тобто і поправок скільки внесено, я взагалі не знаю, якщо по повній процедурі вони не встигнуть просто розглянути, так. Тобто, загалом, я вважаю, що якщо говорити про якість, вона в переважній більшості, вона нормальна. Оці законопроекти, які підходять до голосування. Тобто, я не бачу жодних проблем, працюють вони дійсно непогано. І єдине, що, звичайно, не доходять до питання інших фракцій, опозиційних фракцій, вони не встигають просто навіть їх питання виносити на порядок денний. Але те, що стосується внесеного владною партією і президентом, один за всіх і всі за але з іншого боку, як могло бути інакше, якщо в них більшість голосів, президент, уряд і всі. Ще одне питання, яке будуть голосувати саме на цьому тижні, це про законопроєкт «Ринок землі» в цілому. І в ефірі АТР народний депутат від фракції «Слуга народу» Олександр Качура заявив, що цього пленарного тижня парламент розглядатиме законопроєкт про ринок землі. Давайте послухаємо його. Говорили на фракції, що можливо навіть в середу і четвер ми будемо приймати необхідні законопроекти до самого ранку. Там будуть і заплановані відкриття ринку землі. Зараз комітет працює, опрацьовуються всі правки, які були подані народними депутатами. За планами ми повинні точніше на цьому пленарному тижні прийняти за основу і в цілому. За основу першим читанням прийняли, і в цілому з правками, про які говорив президент України, на яких наполягали фракції народних депутатів, ми їх приймемо, проголосуємо вже в цілому. Я гадаю, чи дійсно вони ухвалюють законопроект про ринок землі? Ні, якщо так буде, як каже пан Качура, будуть цілодобово, без вихідних, значить безвихідно з залу фактично, то можливо і так. Якщо так підходити до цього питання. А якщо, хоча в нас такі ж прецеденти вже були в різних радах, різних скликань, ми бачили нічні голосування і так далі. Особливо, коли бюджет голосували. Тобто для нас же цим не здивуєш, так? Кому це новина? Можуть і в вихідні вийти, якщо потрібно, там призначити засідання. Повноваження для цього є парламенту. Але я слабо уявляю поки що біля 4 тисяч правок, як швидко так пройти. Розумієте, ситуація зараз в чому? Тут який темп, чому вони такий взяли з ринком землі? Тому що до 1 січня мораторій. Діє закон про мораторій. З 1 січня він спливає. Значить, теоретично, якщо мораторій не продовжується, має запроваджуватися ринок, має дозволятися продаж. І для того, щоб не зробити правовий вакуум в цьому питанні, не залишити воно отак, незрозуміло як, то якщо навіть не будуть встигати ухвалити закон, треба буде голосувати про продовження мораторію на 2 місяці, на 3 місяці, скільки там, нехай на рік не буде, нехай буде менше, так? Для того, щоб запобігти у цій правовій невизначеності. Ці сценарії, я думаю, теж є, вони ж обговорюються, але я бачу, що заданий темп такий, що хочуть проголосувати все до кінця року. Але ж вони можуть проголосувати в цілому, правильно? Так, за основу. А це вже буде ж друге читання. У нас же ж в першому читанні цей проєкт проголосований, зараз до другого читання подаються правки. І от до другого читання вони вже будуть голосувати за основу і в цілому, вже як закон. Якщо президент його підпише до кінця року і він буде опублікований, значить вже фактично ми будемо бачити, що мораторій діє,
до жовтня місяця, до того моменту, коли запускається і запрацює повноцінно ринок землі в Україні. Тобто це все буде передбачено цим законом. Якщо ні, то треба ж буде проголосувати якісь правки до існуючого там земельного кодексу, щоб це питання врегулювати. Але я бачу, що є намір дійсно розглядати це, і нас буде чекати такий цей тиждень, можливо, і наступний, я думаю, бо цього, мабуть, не вистачить. Щоб те, що каже пан Качура, те, що каже пан Стефанчук, ну, звичайно, приклади бувають різні, коли в нас Конституцію зміни розглядали дуже швидко. Але я думаю, що в питанні децентралізації це теж потребуватиме певного часу, і все-таки буде обговорення за повною процедурою. Це вже мінімум півдня, мабуть, ранкове засідання. Так? Ну, тобто треба розуміти часові рамки. Але якщо в цілодобовому режимі ефективному, так як, ну, чи ефективному, чи неефективному, бо хтось засне, мабуть, хтось там сил не буде вистачати. Але, ну, такий, скажімо так, запал є серйозний, тому подивимося. А ось пленарний тиждень лише розпочинається. Ось народний депутат від «Слуги народу» Михайло Ананченко вже за нього постраждав, принаймні так прокоментував парламентар і надав це у себе у Фейсбуці. Що там сталося і про що це думає депутат? Давайте послухаємо цитату. Повертаючись додому в рідному місті Суми, на мене біля під'їзду здійснили напад двоє молодиків в балаклавах. Такі зухвалі дії я пов'язую з моєю політичною діяльністю та з голосуванням на наступному пленарному тижні. У політсили за своїх нардепів заступилися. Далі пряма мова голови партії Олександра Корнієнка. Це вже входить в систему, і ми хочемо звернутися до правоохоронних органів з проханням ретельніше ці всі випадки досліджувати, розслідувати. І, можливо, є якийсь зв'язок між всіма цими нападами, які відбуваються і в стінах Верховної Ради, на жаль, і просто на територіях, в областях, там, де наші депутати перебувають. Так само вкотре акцентуємо, що шириться така негативна кампанія щодо тиску на депутатів щодо земельної реформи, приносяться труни у приймальні громадські. Я не думаю, що якомусь з депутатів було б приємно в свою громадську приймальню отримати труну, вінок похоронний. Олександр, хотілося спитати, ви знаєте того депутата Михайла Ананченка, якого напад стався? Відверто кажучи, перший раз чую прізвище таке. Ну, може і не до честі мені, звичайно, бо все-таки було б варто знати, але, ну, треба визнати, що так набиралися списки на дострокові парламентські вибори і кандидати так швидко, такі часові рамки швидкі, що всіх і не будеш знати. А може і не треба, да, багатьом знати. Головне, щоб в місті Суми знали, хто він, де його громадська приймальня, куди можна прийти, залишити звернення. Це найважливіше на місці. А ти що кажеш щодо через землю, може, ймовірність того? Як ви ставитеся? З одного боку ми бачимо, що вони хочуть проголосувати, з іншого боку ми бачимо напад, нібито ймовірність того, що через землю. Ну, ви розумієте, що якщо є напад, то це кримінальне діяння, і за це треба притягувати до кримінальної відповідальності. Є відповідна стаття в Кримінальному кодексі. Є Національна поліція, я думаю, що вони вже зареєстрували провадження, будуть розслідувати, і цих осіб знайдуть, і вони дійсно будуть покарані. Тому що є недопустимим, звичайно, тиск на депутатів, на будь-яких інших політиків, саме за їхню політичну позицію. Тобто, якщо це пов'язано з політичною діяльністю, за голосування депутата, за якісь його виступи, за якісь його звернення, за позицію протилежну, яка може не подобатись багатьом, але він підтримує цю реформу, він має на це абсолютно конституційне право. Отже, мені здається, треба дискутувати аргументами, правда, в залі парламенту чи там десь на громадських слуханнях, а не силою, а не кулаками. Тому я не можу виправдати тих, хто проти цієї реформи, коли вони вдаються до таких методів. Якщо ви проти, ну, будь ласка, є депутати, політичні сили, які проти. Звертайтесь до них, підтримуйте їх там, об'єднуйтесь з ними, доносьте свою позицію, але нормально. Але я тут, знаєте, коли слухав цю ситуацію, зловив себе на думці, а що ж буде, коли депутатську недоторканність скасують? Я щиро вірю, що не буде у нас різних там розправ і тисків, але, ну, бачимо, що такі загрози є. Тому мені здається, знаєте, що до багатьох реформ у нас дуже часто, мені здається, навіть невиправдано підігрівають настрої, намагаються радикалізувати суспільство, казати, Україна зараз загине, давайте рятувати, оце останній шанс, об'єднуйтесь, вас останнє заберуть. Ну, для чого?
Ви ж можете нормально довести аргументи, сказати перше, друге, третє, чому так не можна, от підтримайте нас. А інші сказати, а ви нас підтримайте, бо так. Якось же ж це вирішується без нападів на депутатів там в інших країнах європейських. Вирішує. Є акції протесту, є. Ну, але от така ситуація Щодо сталася. ринку землі, як гадаєте, хто буде виступати проти цього законопроекту? Ну, у нас же ж, розумієте, політичні сили в нас керуються такою логікою. Дуже часто, не завжди, але часто. Вони дивляться соціологічні дослідження і думають, вигідно їм в цій ситуації чи не вигідно. І ми тоді бачимо, коли начебто, здавалось би, і ліберально, там, демократичні партії більш-менш, вони починають говорити про те, що не можна запроваджувати ринок землі. От, наприклад, здавалось би, «Голос», да? Ну, почитати їхню програму, абсолютно ліберальна, партія ліберально-демократичного спрямування в економіці. Можливо, в речах там безпеки, інші вони консерватори. Ну, в економіці. Чому ви проти? Зараз начебто вже за. Але ж дивляться на те, що є соціологія, і намагаються підігрівати настроєм людей. В той же час ми стали заручниками цієї ситуації, тому що з 2001 року, відколи мораторій, людям казали, що це погано. От ринок землі погано, альтернативи продовження мораторію немає. В цей час величезні холдинги взяли в оренду в людей за неринковою ціною точно в оренду паї, беруть і по 200, і по 300 тисяч гектар, а нам зараз лякають і кажуть, та це ж буде біда і так далі. Ну, тому я думаю, що проти буде політика. Буде проти точно Батьківщина, і вона очолить цей процес, протест. І поговоримо щодо змін до Конституції. Ось однією з топ-новин останніх днів є і саме зміни до Конституції щодо децентралізації влади в Україні. Про них висловився голова МЗС Вадим Пристайко. Слухаємо, що він сказав. В Мінських домовленостях сказано, що Україна погоджується на конституційну реформу, в основі якої лежить децентралізація. Українська сторона зараз, вона віддана тим домовленостям, які були, так само ми розглядаємо. І це, до речі, те, що було запропоновано президентом Зеленським, що ми йдемо все рівно на зміни до Конституції, які передбачають децентралізацію по всій Україні. А ось свою думку висловив і голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко. Що він про децентралізацію сказав? Давайте послухаємо. Всі вихідні точилась, зокрема, така спроба нагнати чергову зраду в соцмережах, що нібито там є особливий статус, і він там прямо в кожній статті, вдолі папірьок, і міліція, і все ж там, все, що всі страшилки, які щодо цих питань завжди виникали. Але, як бачимо, зараз текст є, і там жодних згадувань про особливий статус не те, що Донбасу, а навіть Києва вже немає, тому що дуже збалансований законопроект. Він стосується завершення реформи децентралізації, однієї з найважливіших реформ, яка 5 років назад була розпочата, вона триває, вона десь завершена, десь не завершена, і нам треба дійсно зробити так, щоб в нас вся Україна була покрита громадами. Ну а зараз давайте подивимося витяг з цих запропонованих до Конституції змін і що вони нам покажуть. Виключно законами України визначаються адміністративно-територіальний устрій, правовий статус адміністративно-територіальних одиниць, правовий статус міста Києва як столиці України. І у Кремлі теж це все коментують. Далі пряма мова речника президента Російської Федерації Дмитрія Пєскова. Цей документ, безумовно, потрібно аналізувати, дуже уважно вивчати на предмет відповідності Мінським домовленостям і формулі Штайнмаєра. Ось ми почули всі думки щодо української сторони, щодо країни-агресорки. Як гадаєте, чи не хочуть вони таким чином запровадити особливий статус Донецької області, Луганської області? У мене були перестороги щодо цього, і я теж казав, і тут пан Корнієнко каже, що зраду наганяли. Ну, в принципі, зраду не наганяли. Питання було в тому, що не був спочатку оприлюднений текст законопроєкту. І 13 грудня він був внесений, але ж відповідних документів, закону, проєкту закону і супровідних до нього пояснювальної і так далі, порівняльної таблиці не було. І тому це викликало, звичайно, шквал обговорень і приводи і для спекуляцій політичних, і для чого завгодно. От, тому що не було спочатку. Зараз, коли я сьогодні вже прочитав сам текст, у мене до нього запитань немає. Я не можу сказати, що там десь приховано. Там немає нічого. Принаймні, я його читав, я там цього не знайшов. Про те, що там чи в перехідних, чи в прикінцевих положеннях ми йдемо на особливі статуси Донецьку чи Луганську. Більше того,
Я підтримую саме такий варіант із самого початку, відколи мінські домовленості про те, що жодних змін до Конституції щодо якихось особливостей Донецького, Луганського, Миколаєва, Тернополя, будь-якого іншого регіону бути не може. У нас зараз, що стосується нашої материкової України унітарної, тому що це призведе до великих ризиків взагалі для існування держави. Тому абсолютно правильний варіант – завершити реформу децентралізації. Мені здається, це підтримують практично всі політичні сили в Україні з різними там своїми баченнями. Давайте зараз ми долучимо Альону Шкрум, народний депутат, фракція «Батьківщина». Доброго вечора, пані Альона. Доброго вечора. Пані Альона, як ви ставитеся до законопроекту децентралізації? Що вона може дати Україні і як буде впливати на нашу країну? Друзі, ну дивіться, децентралізація безперечно потрібна. І не тому, що це чиясь міжнародна вимога, а тому, що вона абсолютно перезріла. Нам, щоб ставати сильнішою країною, нам треба віддавати і гроші, і повноваження, і можливості в регіони. І однією з перших реформ, яку я побачила ще 5 років назад, коли вперше зайшла в районну державну адміністрацію, було бажання ліквідувати районні державні адміністрації, обласні державні адміністрації. Тому тут, безперечно, це великий плюс. Але диявол, як завжди в Україні, скриється в деталях. Тому, почитавши текст законопроекту, він з'явився тільки сьогодні зранку, тому ми ще його будемо вивчати і вивчати будемо з конституціоналістами, але я бачу там великі ризики. І які ризики? Перше, це все ж таки потенційні ризики особливого статусу не лише Донбасу або окремих регіонів Донбасу, Донецької та Луганської області, але й взагалі будь-якого міста, там Закарпатської області та інших. Тому що немає прямої відсилки, як це було у Петра Олексійовича Порошенка в прикінцевих положеннях, на особливий статус Донецької та Луганської області, але є можливість законом, тобто Верховна Рада може приймати закони, 226 голосів, про особливий правовий статус будь-яких територій. От тут треба радитися з конституціоналістами, що це означає. Це потенційно, я бачу, як вікно ризиків. І другий великий ризик, в якому я вже точно впевнена, тому що в цьому я розбираюся досить непогано після 5 років в комітеті, це якраз те, що префекти, які прийдуть на заміну губернаторам і керівникам районних державних адміністрацій, вони мусять мати лише нагляд за виконанням закону. Да? А тут, на жаль, вони мають багато повноважень, і вони мають повноваження зупиняти, передавати президенту на зупинення актів місцевого самоврядування, і навіть президент зможе розпускати місцеві ради і органи місцевого самоврядування. Причому не зрозуміло, що таке тимчасово розпускати, чи повністю розпускати, чи тимчасово зупиняти акт, чи що таке тимчасово. Да? В Україні тимчасово дуже часто стає постійно. Тому тут я бачу загрози і ризики навпаки централізації в повноваженнях президента. І тут ми будемо, звичайно, критикувати ці положення. Дуже дякуємо вам. Альона Шкрум, народний депутат фракції «Батьківщина», була з нами. Пане Олександре, ви згодні? Не погоджуюсь і скажу чому. Тому що, по-перше, що стосується останнього, президент може щось розпускати. Інститут префектів взагалі, те, що ми взяли з Франції, от коли ми хотіли свою і зараз впроваджуємо реформу децентралізації, передбачає, що від імені центральної влади, це в будь-якій унітарній державі, має бути людина, чи структура, чи орган, який слідкує за тим, щоб не було сепаратизму. Ну от завтра якась рада проголосує за відділення від України, за приєднання до Росії. Проголосують це рішення більшість голосів. Ну давайте припустимо. Що ми маємо робити? Є префект, який зупиняє дію цього акту, оскільки він не відповідає Конституції, одночасно звертається до президента. З цим президент звертається до Конституційного суду. В цей час, поки він звертається до Конституційного суду, він призупиняє повноваження органу відповідного на місці. А Конституційний суд протягом 7 днів повинен розглянути, чи відповідає Конституції цей акт, чи не відповідає. Якщо він відповідає, президент скасовує свій указ про призупинення, і всі працюють як далі. Якщо не відповідає, президент звертається в парламент, а парламент призначає дострокові вибори конкретно в цьому місці. Я не бачу жодних проблем. А як ми маємо контролювати в унітарній державі взагалі цілісність системи держави? Префект не має там надзвичайно якихось величезних повноважень, там когось розпустити і так далі. А що стосується закону, про який говорила пані Шкрум, поки що мова йде про те, що це стосується меж адміністративно-територіальних одиниць, районів, їх назв, тощо. Це вирішує парламент. Про якісь особливості надання якихось преференцій і спеціальних статусів, яких немає в Конституції, поки що взагалі не йдеться. Тобто треба зрозуміти,
Максимум повноважень передається на місце, починаючи від громади, закінчуючи відповідними радами, які обираються, які люди на місці обирають. І є префект, який не контролює гроші, так, ви сказали, не контролює нічого. Давайте, зокрема, передбачається, що замість голів обладміністрації будуть префекти. Тепер давайте послухаємо, що про це думає опозиція у парламенті, а саме народна депутатка від фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко. Вводиться така система, якою президент ставить від себе смотрящих, яких називає модним словом префекти, які матимуть насправді функції прокурора. Президент, згідно тим змінам, яким він пропонує до Конституції, може зупиняти повноваження мерів чи рад, взагалі скасовувати і ліквідовувати громади, і за якимось поданням префекта може призначати державних уповноважених. Хто це такі, невідомо. Ви знаєте, це ніяке не народовладдя, це очевидно, що пострадянські люди намагаються повернути сюди New СРСР. І ми будемо дуже жорстко цьому протидіяти, інформувати, що ви просто руйнуєте сьогодні європейську децентралізацію, яку ми будували попередні роки. Що таке префект і з чим його, так би мовити, їдять? Зараз дізнаємося з графіка. Префект призначається на посаду та звільняється з посади президентом за поданням Кабінету міністрів. Строк перебування префекта на посаді в одному окрузі, області, місті Києві не може перевищувати 3 років. Префект підзвітний та підконтрольний президентові та Кабінетові міністрів. Префект здійснює нагляд за додержанням Конституції та законів, координує діяльність територіальних органів центральних органів влади, вносить президентові подання про зупинення дії актів обласної, окружної ради чи ради громади, який не відповідає Конституції. Префект на підставі закону видає акти, які є обов'язковими на відповідній території. Олександра, скажіть, будь ласка, чим префект відрізняється від обладміністрації? Ну, давайте... Якщо коротко і по пунктам, як це? Коротко і по пунктам. Щонайменше тим, що префект не має розпорядження бюджетними коштами. Він не контролює державні субвенції, чи місцеві бюджети, чи обласні, як є зараз. Тому що зараз все, що поза населеним пунктом будь-якій області, куди йти за коштами? Або голова районної адміністрації, або голова обласної. Через них все йде. Зараз ці кошти, вони будуть залишатися в громадах і віддані відповідних обласних рад. І там ці кошти будуть прийматися бюджети. Всі місцеві податки, збори, платежі, які є згідно податкового кодексу, будуть залишатися тут. Плюс це ще те, що може визначити законодавець додатково. Наприклад, десь розмістили казино, дохід від казино йде до конкретної територіальної громади. Звичайно, якщо легалізують гральний бізнес. Префект не контролює гроші. Префект не контролює управління різні, там, освіти, земельні і так далі. Він не розпоряджається землею. Зараз обласні районні адміністрації, все, що поза населеним пунктом, вони розпоряджаються землями, які в державній і комунальній власності. Тобто префекта немає, практично матеріальних таких основ ніяких. Завдання префекта контролювати, щоб територіальні громади і обласні і області жили у відповідності до Конституції і законодавства України, і щоб в межах свого самоврядування вони не виходили за дані їм фактично повноваження в межах цього законодавства. Тут немає нічого страшного, подібна практика є у Франції. І якщо, ще раз підкреслюю, префект бачить, що якісь дії суперечать національній безпеці, він звертається з указом, зі зверненням офіційним до президента, президент призупиняє. На момент, от пані Геращенко казала, хто такі державні уповноважені, на момент, поки президент призупинив дії конкретної ради на місці, там діє спеціальний державний уповноважений, бо життя триває. Ми не можемо на 7 днів лишити, чи там на 10 людей без елементарних питань вирішення, які треба вирішувати, водогону там і так далі, все, що на місці. Тому поки що нічого страшного немає. А ми бачимо, ось Ірина Геращенко, вона каже, що це буде нью Радянського Союзу, так? СРСР. Чому саме вона такої думки? Я тут не погоджуюся, тому що я не бачу тут Радянського Союзу. Навпаки, якщо ми звернемо увагу на те, що виписано в тексті проєкту, там записана ключова фраза «субсидіарність». Це те, на чому ґрунтується фактично весь Європейський Союз в місцевому самоврядуванні. Це означає, що максимум, якщо ви на місці без допомоги центральної влади, вищої ланки,
можете вирішити якесь конкретне запитання, то вам не треба бігти до Кабінету міністрів. Беріть і вирішуйте. От вам на це повноваження. Ну, грубо кажучи, якщо ви не можете об'єднатися, створити ОСББ, наприклад, десь там в місті, це не значить, що ви маєте бігти в Міністерство регіонального розвитку і там просити їх допоможіть. У вас для цього є громада, є рада, є люди, яких ви обрали, об'єднуйтесь і вирішуйте це. І будуть для цього повноваження і кошти. Тому це абсолютно нормально. Це європейський підхід, я думаю. Інше питання, що є ризики, я погоджуюсь, після цього, коли пройде конституційна ця реформа, ще треба розробити закони відповідні. І от в цих законах можуть бути записані певні речі, які там не зовсім конкретизовані в Конституції. Тут є ризики. Я погоджуюсь, але там треба буде спостерігати, щоб ви просто цього не внесли. І поговоримо щодо президента, який прийшов на концерт свого колишнього 95-го кварталу, а тим часом Володимир Зеленський вперше в статусі президента прийшов на концерт від вечірнього кварталу, прийшов із білетом, показав його зі сцени. І ось давайте подивимося, як це було. С лицами суровыми сидят прокурорские, с делами громкими, есть к вам вопросики. Весна прошла давно, еще не сделал никто. А чё зимой у вас сажать не принято? І ось наша невтомна Мілена Міді спитала пересічних українців, коли вони чекають на перші посадки і що їй відповіли. Дивимось в нашій постійній рубриці «Мілена питає». Зараз спитаємо в пересічних українців, що вони думають про обіцянку Зеленського, коли він таки розпочне саджати перших корупціонерів. Колись почне. Я думаю, що це не скоро буде. Обіцяють всі, я так думаю, починає з Кравчука. Результат плохой. Коли він розуму набереться, тоді і почнеться. Я гадаю, що потрібно людині досвіду якогось здобути, тому що на даному етапі це все нове, все вперше. Всьому свій час. Ми впевнені, що це буде. Ви ж не хочете, щоб вас просто взяли і посадили, правильно? Треба ж доказати. Верховенство права должно бути впереді. А коли чекати, Бог його знає. Це ж треба провести розслідування, щоб не зря посадити людину. Влада не зацікавлена, мені здається. А може нагородити їх? Так президент же не обладає повномочиями. Саджать, заграти. Але ж таки була обіцянка. Ну, так це обіцянка. Все. Пообіцяв, не виконав. Олександр, як ви гадаєте, пообіцяв Зеленський, чи виконує він свою обіцянку? Ну, я думаю, що щось та виконає, тому що ми бачимо, що як би там не було, якісь провадження йдуть, так, і якісь справи, вони ж розглядаються там, як би там не було. Мені, знаєте, дуже сподобалась думка чоловіка, який сказав, що не можна взяти посадити просто так, треба довести. І має бути верховенство права. От мені здається, що потрібно президенту, будь-якому політикові обіцяти, що в державі буде діяти принцип верховенства права. Це коли винний точно буде притягнений до відповідальності і піде до в'язниці, а невинного зачіпати не будуть, або він має гарантії бути виправданим. І правоохоронні органи, і суд буде саме так працювати. Оце найважливіше для нас. А просто сказати посадки, оце ЮССР. Оце те, що говорила пані Геращенко, коли хтось дає завдання, хтось дає задачу і починають. Але має бути незалежний суд. А суд у нас аполітичний. Тому сказати, що ми когось обов'язково там, почекайте, крапку ставить суд. Тому, звичайно, обіцянка вона звучала красиво, на виборця, популістично, це треба визнати, ми прекрасно це розуміємо. Але насправді я скажу так, що верховенство права – це найважливіше, чого треба досягати. А посадки, не посадки, скільки треба часу, стільки працюйте, стільки доводьте. Але щоб не було у нас затримань... А як гадаєте, за владу Зеленського буде верховенство права у нас? Ми побачимо ці результати? Я щиро сподіваюся, що ми побачимо хороші поступи напряму до цього, на шляху до цього. Я не думаю, що це буде вже 100% в усіх речах, в усіх аспектах, але я сподіваюся, що ми дійсно побачимо оновлення в цьому плані. Дякуємо вам. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем нашої студії.
Далі в ефірі «Заман», а ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Будьте з нами. Сьогодні у Прайм Муждабаєв. Брати Капранови